Використання хмарного сервісу Canva для створення графічних професійних стандартних робіт. Перша лабораторна. Отже, відкриємо наш інтернет-оглядач, зайдемо на сайт canva.com та зареєструємось у цієї хмарної платформи за допомогою Google Mail або іншим чином. Отже, після того, як ви через ваш обликовий запис авторизуєтесь, ви побачите ось такий інтерфейс. Canva – це професійна графічна платформа з безлічю можливостей по створенню стандартних поліграфічних, стандартних електронних, статичних та динамічних документів. В першій роботі ми спробуємо створити графіку для соціальної мережі. Отже, оберемо графіку для створення соціальної листівки для Facebook. Для цього оберемо у переліку шаблонів дописи для Фейсбуку та натиснемо кнопку «Усі варіації». Ми маємо можливість бачити безліч різноманітних шаблонів для створення класичних варіантів зображень, підготованих заздалегідь для коректної публікації у Фейсбуці. Та ми з вами спробуємо створити цей графічний елемент з пустого шаблону. Отже, натиснемо «Пустий шаблон». Після цього оберемо у якості фона щось. У левої частини інтерфейсу є вкладки. Оберемо вкладку «Фон». Наприклад, ми з вами будемо створювати рекламний проспект дисципліни хмарної технології в дизайні. Отже, нам, можливо, потрібні будуть хмари. Оберемо та клікнемо на зображення, яке вам сподобається. За потреби зображення можна, можливо, догрузити. Для того, щоб додати своє зображення, натисніть на оцю хмарочку «Додати файл», оберіть «Зображення», «Додати зображення» та підгрузіть своє зображення, з яким ви маєте працювати. Отже, у нас є якийсь фон. Я беру нейтральний фон. Додамо текстовий надпис. Отже, додамо заголовок. Якщо ви додаєте елементи одинарним кліком, додається один, двійним кліком дублюється цей елемент. Якщо він не потрібен, ви маєте змогу виділити його та натиснути видалення цього елементу. Отже, двійним кликом зайдіть в редагування текстового надпису «Заголовку» та наберіть назву предмета. Згори ви побачите строку керування параметрами текстового надпису. Отже, оберіть інший
розмір шрифта. За потреби, за керуючі елементи, можливо змінити розміри текстового блоку, можливо змінити колір текстового блоку та, можливо, змінити шрифт для цього текстового блока із перелічених. Отже, беремо потрібний варіант та колір шрифта. За потреби, можливо, підкреслити цей шрифт. А далі ми маємо змогу створити елемент, всередині якого ми розмістимо інші елементи. Такі елементи мають назву рамки. Беремо для цього рамку у формі, наприклад, ось такого елементу монітору. Далі. Ми можемо шукати у безкоштовних варіантах графічних зображень в бібліотеці безкоштовних зображень, або ви маєте змогу скористуватись сервісом Google та обрати картинку з нього. Наприклад, оберемо ось цю картинку. Чи підберемо більш чітку картинку. Скопіюємо це зображення. Та, використовуючи команду вставки, маємо змогу вставити внутрі рамки. Якщо потрібно зробити двійний клік лівої клавіші миші, та розташуйте потрібним чином це зображення внутрі цієї рамки. Це зображення, яке було втілене, буде доступне із бібліотеки доданих зображень. Та усі інші елементи буде доступне також. Отже, додайте ще один текстовий надпис. Основний текст. Назва кафедри. Та зробити положення у одну строку. А також оберіть сайт кафедри та, наприклад, скопіюйте ось це зображення та додайте його, натиснувши Ctrl-V
відповідним чином встановлюючи це зображення. Це логотип. Також ми маємо змогу змінити кольор, оберіть зовнішню рамку, натисніть ефекти та додайте ефект Color Mix. Наприклад, або ми маємо змогу додати ефект Slice, підключити цей елемент та додати відповідним чином цей ефект до фону. Отже, якщо потрібно додавати якісь ефекти, необхідно до тих елементів, до яких є можливість їх додати, обрати пункт «Ефекти» та вибрати рекомендовані чи ті ефекти, які вам потрібні. Ви маєте змогу використовувати фільтри, регулюючи їх інтенсивність. Ви маєте змогу регулювати налаштування відтінків, розмиття за потреби та ефект віньєтки по освітленню. Та за потреби можливо обрізати часть зображена чи якимсь чином його повернути. Для цього проєкту додайте останній елемент. Цей елемент буде ось такий блок. Ми його зменшимо. Надамо назву навчального закладу. Змінимо трохи розмір шрифту. Задамо з контактної інформації адресу. Зробимо ось таким чином.
цей блок та за потреби змінимо шрифт. Отже, це перша проста робота, де ми створили новий дизайн та скористувалися інструментами тексту та вставки текстових блоків із бібліотеки вже готових елементів, скористувалися елементами рамки для того, щоб внутрі втілити зображення. Ми скористувалися інструментарієм додавання файлів та потрібно зберегти цей дизайн наприклад листівка для Facebook та зберегти зміни. Яким чином ми маємо отримати цей дизайн? У верхній правій частині є кнопка експортування. Ми маємо змогу експортувати PNG, який підтримує прозорість, JPEG, PDF, PDF для друку, відео, GIF та анімація відео або GIF. Отже, я обираю збереження у форматі JPEG та натискаю кнопку завантаження. Та завантажуємо, наприклад, на диск R. Це зображення було завантажено. Та його можна побачити в Photoshop та інших графічних програмних продуктах. Якщо ми вийдемо на головну сторінку, яким чином ми маємо змогу повернутися до нашого дизайну в наступний раз, якщо ми його не допрацювали. Для цього буде потрібно скористуватися вкладинці нещодавній дизайни. Отже, ми бачимо тут, що заголовок таки не було додано. FB. Ось таким чином ви маєте звертатись до ваших нещодавних дизайнів. Отже, це перша лабораторна робота. Не забудьте втілити розроблену листівку для Фейсбука у ваш звіт в Adobe Spark. Дякую за увагу. Навчаємось разом.